документы. Добрый день. Можно ваши документы посмотреть? Верховна Рада прийняла сьогодні законопроект, який підписав голова Верховної Ради. Ви повинні розташовуватись в місцях свого постійного дислокації. Так і мене особливо. Документи, говорю, у вас полк отам, а не на заправки. Я говорю, документи бігом. Я з оружием, предупреждаю последний раз. Я то я з оружием. Ти теж з оружием, а я з оружием, поняв чи ні, блядь? Тоже він з оружием. Я говорю, документи бігом. Будь ласка. Клименко Олександр Миколайович. Прибуває ДПС взводу номер 5, роти ДПС ДАІ з обслуговування... Ви бачили блокпост? Що ви пролітаєте? Як... Не знаю, я, куди... я призупинився. Призупинився? Тільки що запустили туди. Запустили тебе. Наш підрозділ. Слідуючий де? Ну, він на заправку. Вам ще запрещено їздити? Вообще. Дякую. Ви зараз нарушаєте закон України. Ні, це запрещено нам виїжджати за межі території Київської області. Вам запрещено з місць дислокації уїжджати. Так наше ж усе до місця дислокації. Так а ви де стоїте? Откуда ви їхали так що? З Переяслава. Ми на службу заступаємо. Ну так ми... Пішком треба ходити. Ну куди пішком? Де второй? Стой, раз, два. Документи. Які документи? Документи, я говорю. Чому ви мені руки присягуєте? Я говорю, документи свої. Я вас трогаю? Документи, говорю. Добрий день. А ви хто такі? А ви хто такі? Пред'явіть ви свої документи. Документи, говорю. Свої документи пред'явіть. Хто ви такі? Вийшов закон України, вони не мають права покидати. Вони не мають права постійного місця дислокації. Документи пред'явіть свої. Вони на місці. Вони на місці. Немає. Вони на місці. На заправці немає. Чим ви розраховувались на заправки? Я не розраховувався. Заправки для морозива. Чим заправляли вас? Тихо. Що? На морожене? Да, спитайте, а вам Верховна Рада сказала стоять на місцях постійної дислокації, а не за мороженим ходити. Місце дислокації. Я знаходжусь на місці чого? Дислокації. Чого? У мене є обідня перерва. За мороженим? Обідня перерва в мене є. У скільки у вас обідня перерва? У скільки у вас обідня перерва? Документи свої пред'явіть. Не кричіть, будь ласка. Я говорю, документи свої пред'явіть. Запитайтесь до мене, будь ласка, чемно. Не кричіть на мене. Документи, говорю, ще раз. На мене кричите. Туди йде 12 автобусів, оце вони супроводжують. Документи, говорю, ще раз, блядь. Не кричіть на мене. Чого ви на мене кричите? Чого ви на мене кричите? Документи, говорю. Чого ви на мене кричите? Я на місці дислокації. У вас дислокація на заправці? Ні, в мене дислокація. Я говорю, документи пред'яви. Не кричіть на мене, я йду на своє місце дислокації. Я говорю, документи пред'яви, блядь. Чого ви не трогаєте? Чого ви руки розпускаєте? Документи, говорю, пред'яви. Чого ви розпускаєте? Ви преса, не піднімайте руки. Як має право преса піднімати руки? Документи, говорю, пред'яви. Тихо, спокійно. Яке ви маєте право на мене піднімати руку? Шановний, він пред'явить документи, тихо, я не буду пред'являти. Тихо, спокійно. Документи пред'яви, все. Ні, не треба розпускати руки. Пред'яви документи. Не розпускайте руки. Документи хоч пред'яви. Не розпускайте руки. Не знімайте мої документи. Ви маєте почитати. Документи, я говорю ще раз. Не розпускайте руки, хлопці. Ви вимкніть камеру, я покажу документи. Документи. Ось мої документи. Уберіть камеру, я покажу документи. Преса, ви за людьми, значить, не розпускайте. Документи. Я говорю ще раз. Так я покажу на камеру. Шановний, подивіться на мене. Шановний, подивіться на мене. Будь ласка, не розпускайте руки, я вас я прошу. Я не трогаю його. Не трогайте. Він з оружієм, я без оружія. Правильно, не трогайте документи його. Документи мені треба подивитися. Все, не знімай, просто покажи. Покажіть документи. Виключіть камеру, я покажу. Чого ви розташовані не в місці постійної дислокації? Ось моє місце постійної дислокації. Де? Заправка це? Ні, ось стаціонарний пост дає. Чого ви сюди прийшли? Замороженим? У мене є обідня перерва. 10 хвилин, але... Яке зараз час время?
Мене на 10 хвилин відпустили, щоб я купив. Хто відпустив? Чий десь наказ? Кому ви телефонували? Нема наказу. Наказ. Який повинен бути наказ? Ви пішли так заморожено? Ні. Ось мій відповідальний офіцер підійшов. Давайте до офіцера. Добрий день. Хто розрішав цьому прапорщику ходити замороженому? Документи пред'явіть свої. Пожалуйста. Чого машина розташована не в місці постійної дислокації? Це місце постійної дислокації. Вот это заправка? Заправка? Де місце постійної дислокації, я питаю вас. Я буду кричати, блядь! Поняв ти чи ні? Не кричи. Покажіть документи. Що ти сказав, сука? Я говорю, блядь, документи свої. Дудар Олександр Ігорович, перебуває на посаді старший інспектор ДП. Де постійне місце дислокації? Чого він стоїть на заправці? Пускай виїжджає. Хто розрішав йому ходити замороженим? Сюди, говорю. Хто розрішав? Руки приберіть, я ж вас за руками не що забирати руки, нахуй? Підарас і гонь. Туди, нахуй, машину, блядь. Бігом! Поехали.